Прогноз погоди на п'ятницю 25 серпня. Схід сонця 6 година 1 хвилина, захід 19 година 46 хвилин. Місяць у Теразах, 5-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 11,8. В Миколаєві був зафіксований у 1950 році, а найвищий – плюс 34,1 у 1975 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру 25 серпня 2017 року, у Миколаєві та області очікується ясна сонячна погода, без опадів. Вітер північно-західний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 766 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 31%. В Миколаєві нічна температура плюс 15 градусів, а в день плюс 28 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 13, плюс 19 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 25, плюс 30 градусів.